П'ятий президент України Петро Порошенко порадив Володимиру Зеленському довіряти розвідувальній інформації від західних спецслужб. Він також вважає, що главі держави слід вимагати проведення спецзасідання Радбезу ООН, аби за участі України обговорити ситуацію навколо катастрофи. Пропозицію долучити до розслідування Росію Порошенко назвав категорично неприйнятною. І ця трагедія вимагає максимальної концентрації уваги та зусиль українського керівництва і вітчизняної дипломатії. Ми маємо відновити справедливість, вшановуючи пам'ять і честь загиблих, зберегти проукраїнську міжнародну коаліцію та не допустити втягування України в геополітичні конфлікти. Теж ніби на морях чоловік відпочивав, щось не дуже загоріли. Пане Кирило, прокоментуйте, будь ласка. Порошенко, він, в принципі, зайняв таку амплуа, я знаєте, як такого регента при неповнолітньому правителі. Так? Постійно якісь поради надає, що треба робити, і так же з півроку. Замість того, щоб, до речі, ходити на допити, куди його там постійно викликають. Тобто, чесно кажучи, складається враження, що Порошенко вже освоївся, що йому нічого не загрожує, так, і постійно починає поучати. Ось, роздавати якісь поради. Я не пам'ятаю, щоб коли він був президент, так, щоб він там ось, скажімо так, всіціло рухався тими порадами, котрі йому надають західні партнери, включаючи там ту ж Німеччину, Францію, там по мінським домовленостям і так далі. Він там якусь свою лінію. Ні, ну він по першому разу їхніх кандидатів до міністерства він взяв на роботу. Потім, правда, він їх позбувся. Да, тому, чесно кажучи, це знову ж таки, як на мене, бажання просто підставити Зеленського. Він преслідує свої мотиви, щоб дискредитувати президента, щоб в нього рейтинг падав. І тому він буде надалі, по суті, підставляти його, щоб він зараз зайняв позиції Сполучених Штатів, відповідно, став стороною конфлікту, побив горщики з Іраном, побив горщики, відповідно, з союзниками Ірану, це там Туреччина, Китай. Класична маргінальна позиція, чим гірше, тим краще. Ну, по суті, так.